2 грудня в Бучі відзначили свято спорту. У будинку культури нагороджували учасників 2-го чемпіонату Бучанської об'єднаної територіальної громади з футболу. Ідея виникла в результаті волевиявлення громад, які об'єдналися в одну єдину Бучанську об'єднану територіальну громаду, провести саме такий чемпіонат. Ми проводили і приймали участь в обласному чемпіонаті, але після того, як громади населених пунктів, які увійшли до нас в об'єднання, також вийшли з такою пропозицією, щоб об'єднатися в один єдиний чемпіонат і проводити під егідою обласної федерації футболу, проводити чемпіонат об'єднаної громади. Тому рівно 2 роки тому ми не те, що навіть виявили бажання, ми чітко дали зрозуміти всім, що ми готові до проведення такого чемпіонату для популяризації футболу, для популяризації здорового способу життя. Ну і, на мою думку, нам вдається. Шлях до церемонії нагородження був непростим. 507 футболістів-аматорів виборювали право назватися кращою командою під час проведення 22 турів, 110 матчів на кращих полях Бучі та Ірпеня. В этом году было посложнее, в этом больше было борьбы, особенно даже как и с последним местом было так нелегко, так и с первым играть. Мне понравилось все, было очень круто, спасибо всем в чемпионате, которые играли, участвовали. Было очень высокий уровень, можно сказать так. Было все достаточно ідеально. Були, звісно, недостатки где-то, но это мелочи, они присутствуют везде. Бучанський міський голова Анатолій Федорук наголосив, що футбол – це не тільки спортивна гра, а ще й особливе відчуття командного духу. Другий чемпіонат об'єднаної територіальної громади з футболу, він – це дещо більше, ніж просто футбол. Варто робити наголос на дещо іншому. Все це аматорські колективи, які в цих нереально важких умовах знаходили час, можливість, вміння і бажання приїхати на футбольний турнір, забезпечити його рівень проведення. За активну участь у чемпіонаті з футболу було нагороджено 11 команд аматорів з Гаврилівки, Ворзеля, Немішаєво, Ірпеня та Бучі. Крім цього, кубки та медалі було вручено командам-переможцям. Бронзовим призером стала команда «Буча-03», срібним – команда «Арсенал», а золото отримали гравці з команди «Синяк Альянс». Ще раз переможців привітаємо аплодисментами. Вони чого розповідають. Ще серед учасників чемпіонату нагородили кращого воротаря, захисника, напівзахисника і кращого гравця сезону. Подяки також отримали й колективи стадіонів за організацію та проведення змагань. За словами голови Бучанської міської федерації футболу, 3-му чемпіонату бути. Мілена Терещенко, Богдан Ляховець, Служба новин, інформаційна агенція «Погляд».